Рятують Меркурія. Аби зберегти пам'ятку архітектури, ініціативна «Молодь» продовжує збирати кошти. Потрібна сума більше 100 тисяч гривень. Зараз ми, власне, збираємо на саму реставрацію. Оскільки середина травня, початок червня – оптимальний період для того, щоб почати цю річ, ми зараз збираємо безпосередньо, всюди вже лунала цифра 113 тисяч, яка потрібна, власне, на реставрацію. Бурдон сказав, що не може стояти осторонь, мусить допомогти. Статуя Меркурія знаходиться на вулиці Січових Стрільців, 3. Допомогти врятувати пам'ятку зголосився гурт «Бурдон». Своїм співом музиканти зібрали близько 3 тисяч гривень. Аби зібрати необхідну суму грошей, проведуть ще декілька акцій. У місті встановлять скриньки для пожертв, проситимуть допомоги і в підприємців. Ці речі – це є цементні вставки, і отут ви бачите, як воно вже відбувається, оце руйнування. Я кажу, не ходить про те, що пам'ятка впаде. Статично він є добре, але от вся пластика, то, що є найцінніше в скульптурі, саме це може бути втрачене. Реставруватиме пам'ятку Меркурія львівський скульптор.